Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 14 травня цього року в Україні вперше відзначатимуть День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Сьогодні про цю дату будемо говорити разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Історик, начальник відділу Українського інституту національної пам'яті, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. Рада вас вітати в нашому прес-центрі. Пане Ігоре, в Україні цей день відзначає тимуть уперше. Чому у Верховній Раді вирішили його внести в календар свят, в календар пам'ятних дат? Доброго дня. Ну, насамперед, хочу сказати, що вже існують дати вшанування праведників світу. Це 6 березня. Це взагалі день, який у всьому світі відзначається всіх тих, хто врятували євреїв на території Європи від нацизму. Тому вирішено було для України також встановити цей окремий день, коли б згадували праведники світу, саме українців. Чому? Справа в тому, що на нашій території загинула величезна кількість євреїв, більше мільйона, напевно. Тобто по всій Європі називають цифру до 6 мільйонів, тобто там різні цифри. Тому це величезна цифра загиблих євреїв в період Другої світової війни. І сказати по правді, не всі українці, які рятували євреїв, відомі. Тобто ця тема в радянський час замовчувалась, і вже в незалежній Україні про це мало говорять. Тому для актуалізації саме цього питання, для того, щоб показати, що і українці також брали в цьому участь активно, ми, по-моєму, там четверті за кількістю праведників світу в порятунку євреїв взагалі в всьому світі. Тому це доволі логічно виглядає. 14 травня. Чому обрали саме цю дату, саме це число? Ну, я лише можу припускати, бо 14 травня – це день незалежності Ізраїлю, якраз тоді проголосили незалежність Ізраїлю саме в цей день. Тобто, коли мандат Англії на Палестину закінчився, тобто Бен-Гуріон оголосив цей день незалежності Ізраїля. Тобто, інших якісь причин не бачу, тому що в Україні цей день ніяк, ніде не відзначений особливо і не пов'язаний з якимись акціями, тому що, наприклад, у нас в Дніпрі масові розстріли євреїв, це було жовтень, а по області взагалі там осінь. По Україні це переважно літо, теж осінь, тому я думаю, що це більше логічно саме туди стосується. Дійсно, у роки Другої світової війни окупована нацистами Україна була одним із місць масових репресій проти євреїв, знищення їх. Розкажіть про, скажімо так, найсумнозвісніші місця, можливо, якусь їх історію. Ну, звісно, є у нас одне місце, яке не тільки трагічне, а й останніми роками, скажімо, пов'язано з деякими скандалами, це Бабин Яр. І це одне з найбільших місць страти євреїв, хоча таких місць по Україні доволі багато, від Галичини фактично до Донеччини. Тому у нас, наприклад, це ботанічний сад біля сучасного Дніпровського національного університету. Там було в жовтні місяці 1941 року розстріляно більше 10 тисяч євреїв. Також біля парку Пісаржевського сучасного, тобто таких місць багато, просто Бабин Яр – це наймасштабніше таке от місце розстрілів і знищення євреїв. Нацисти жорстоко карали неєвреїв, які рятували євреїв. От особисто на вашу думку, можливо, чому все ж таки українці йшли на цей ризик і допомагали, і рятували? Ну, українці не відрізняються від інших народів світу в цьому відношенні. Звісно, хотілося б казати тільки про те, що українці тільки рятували, але були, звичайно, такі, які, на жаль, здавали. Тому що приклади, наприклад, по Дніпропетровській області, багато тих, хто рятував, а це 70 осіб, які зараз офіційно визнані, їх, власне, набагато більше. Цим, до речі, питанням займається, у нас є Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА в нашому місті, який очолює Ігор Чупак, то от вони предметно цим займаються і виявляють цих праведників, але там складна процедура для того, щоб довести, що саме ця людина є праведником, що він рятував євреїв. Так от, на кожну складається історія. Тобто таких історій, як ви розумієте, вже 70. Так? Тут в кожній історії обов'язково є той, хто здавав німцям.
про те, що хтось от переховує євреїв, хтось рятує євреїв. Тому, на жаль, таке і таке траплялося. Це не свідчить про те, що українці або гірше, або краще за інших. Просто це людська природа. Більшості люди просто хотіли вижити. І я не кажу, що це добре або погано. Тобто, ну, так воно є. Тобто, переважно базовий інстинкт – це вижити. І багато людей просто хотіли вижити і насамперед думали про себе. Тому так важливо розуміти цей аспект психологічний, коли фактично ти і так можеш загинути, війна йде, а ти ще додатково придумуєш для нацистів причину, чого тебе мають розстріляти, знищити, там голодом заморити або вивезти в Німеччину. Ти рятуєш євреїв. Ти чудово знаєш, що за це тебе розстріляють. Ну, просто тут же ж, на місці, так би мовити. Але люди йшли на це, тому що є таке поняття, як людяність, гуманність. І багато людей рятували не тільки навіть знайомих, тобто багато рятували знайомих насамперед, так? Таких випадків у нас багато є. Наприклад, одна дівчинка, от зараз спробую знайти її, Марія Зубкова і Василь Зубков врятували дівчинку 9-річну Нелю Гордон. Це от якраз з Дніпропетровського вони жили на той момент. Вони просто її знали. Тобто, і оскільки батьки її загинули, то вони взяли собі, фактично установили і зробили її своєю донькою, тобто, тому що вони її знали. Таких випадків, ну, багато, власне, по всій Україні. Рятували сусідів, рятували знайомих, або, наприклад, як в Нікополі Федір Вовк і його дружина врятували колегу, тобто він викладав в школі в Нікополі, і Сару Бакст, колегу, теж вчительку, вони її дітей врятували від смерті тодішніх, тому що євреїв очікувало однозначно смерть 100%. Тому рятували переважно знайомих, колег. Але були і такі, коли рятували незнайомих, як в селі Благодатне в нашій області теж. Там прийшло більше 30 євреїв, які по всім селам тодішнім Дніпропетровської області ходили, намагалися десь приткнутися, але, звичайно, їх не приймали, тому що розуміли, що, ну, це смерть для села. Тобто просто село могло знищити. Але тодішній представник управи, бо німці, коли прийшли на територію області, то вони тут взяли в управу багатьох місцевих теж, він пішов на ризик, виписав документи для цих 32 там євреїв. І під час облав вони рятували дітей там поза селом, ховали кожного разу. І так от, до звільнення Дніпропетровщини в 43-му році фактично цих євреїв переховували. Частину їх зробили робітниками колгоспу, фактично вони ніби як мешканці села були за документами. Ну, а дітей переважно ховали. Тобто от такий випадок теж, це незнайомі люди для них були. У нас був цілий район єврейський, Сталіндорський такий, то він найбільше пострадав тоді від німців, коли в серпні вже вони зайшли в область нацисти, то майже всіх євреїв там знищили, більше 3000 осіб. Це найбільша кількість жертв по області, в сільських районах в нашій області тоді. Тому от звідси рятувалася частина євреїв, зокрема, от цих частину і врятували фактично в цьому селі Благодатному. Тому цей акт гуманізму, я думаю, що свідчить якраз про те, що не всі люди під час такої м'ясорубки, коли йшла війна всіх проти всіх, одні одних вбивали в різний спосіб, за різні причини, без причини. Тому коли людина в такій м'ясорубці залишається людиною, вибачте за тавтологію, да, то я вважаю, що це більший подвиг, ніж там піти з кулеметом на ворожі позиції. Тому що, ну, вважаю, що це теж 100% смерть. І знову-таки, це говорить про те, що, ну, нас часто звинувачують, от, особливо всіх українців, в тому, що ми бандерівці, нацисти, що ми з нацистами співпрацювали. Тобто є такий міф, роздмухується, ми знаємо, ким це робиться, тобто нашими колишніми братами з-за поребрику. Тому оці от факти дозволяють нам говорити, що це не так, ну, і, зокрема, інші також факти, але цей особливо. Тобто, коли йшло знищення, ну, фактично, геноцид, так, Голокост називають його євреї, знаходилися українці, які рятували цих людей, попри те, що це загрожувало їм смертю. І загалом от, по світу 27 362 праведники, ну, це на минулий рік, там інститут Яд Вашем в Ізраїлі, він постійно оновлює ці списки, то от серед них тільки по нашій області 70
осіб. Тобто це чимало, в принципі, для однієї області. І 37 випадків порятунку, 118 життів було врятовано в 14 населених пунктах. Тобто це на ту кількість людей і на той невеличкий період, ну, це значна сума. Значна кількість людей, які врятували тоді євреїв. Дякую за відповідь. Ви вже зазначали, що 6 березня відзначається так Всесвітній день праведників. Взагалі, от у державі Ізраїль, як нині шанують тих, хто допомагав рятувати євреїв у часи Другої світової? Ну, і вручається медаль спеціально розроблена. От, перша, по-моєму, праведниця українка була ще в 60-х роках відзначена Голдою Меїр. Вона, до речі, сама з України, ми знаємо, з Києва, по-моєму, то от уже більше півстоліття, як українців вшановують. Як правило, це або робиться в Ізраїлі, або і не в Ізраїлі обов'язково, тому що не всі доживають, в принципі, до цих років. А найбільше праведників якраз з'явилося от уже в 90-ті, 2000-ні. Тобто в останні 30 років, коли Україна стала незалежною, і такі от факти масово стали з'являтися, тому що раніше це замовчувалось в Радянському Союзі. Не прийнято було говорити про Голокост. І навіть ті пам'ятні знаки, які були встановлені, в тому ж ботанічному саду, біля стадіону Дніпровського національного університету, там просто зазначено, що загинули мирні граждані, тобто жителі міста, тобто ніяк не вказуючи, що це саме євреї були. Тобто слід розуміти, що, звичайно, що з євреєм розстріляли багатьох інших. В тому ж Бабиному Яру розстріляно багато українських націоналістів. Та що Олена Теліга, наприклад, її чоловік, відома українська поетеса, вона була в організації українських націоналістів. Тобто там не тільки євреїв розстріляли, звичайно, але переважно це євреї. Тобто більшою частиною це євреї. Тому що часто ці от розстрільні команди потрапляли і не євреї також. Приєднувалися, тобто хопали часто німці, кого попало, і туди і українці, і росіяни траплялися, і інші народи. Але, повторюю, це переважно євреї. Але ніде в Радянському Союзі про це не сказано. Тобто про це стали говорити лише вже після проголошення незалежності України. Тоді, як в Європі про цих праведників говорили після війни постійно, і найбільше їх, по-моєму, в Голландії, там в Польщі є праведників світу, ми четверта країна за кількістю праведників, але це завдяки от уже проголошенню незалежності України. Тобто ми теж належимо до тих народів, які попри те, що це загрожувало нам смертю, українцям, так, рятували євреїв від небезпеки, причому сотнями. Найбільше, до речі, один із найбільших він, до речі, досі не є праведником, але найбільше євреїв рятував через свої зв'язки, свій вплив і можливість надання документів фальшивих, переховування в різних монастирях. Це був Андрій Шептицький. Тобто той, який очолював Українську греко-католицьку церкву, як ми знаємо. Але попри звернення навіть українського равіну до інституту Яд Вашем, досі його не визнали праведником світу. Причини? Його ніби пов'язують з нацистами, хоча це неправда. Я вважаю, що колись йому нададуть, просто, напевно, тут більше політики, тому що навіть і серед нацистів, ми знаємо відомий фільм про порятунок євреїв, зараз його не згадаю. Шиндлер, він же ж нацист, по суті, так, але він вважається праведником світу. Тому, я думаю, тут більше політика і знову-таки величезна радянська пропаганда, яка серйозно вплинула, в тому числі, і на державу Ізраїль, на жаль, де досі українців називають бандерівцями і пособниками нацистів, попри те, що от скільки праведників світу у нас існує. Я думаю, що колись обов'язково і Андрій Шептицький теж буде праведником світу. Дякую вам за відповідь і, будь ласка, запитання. Підкажіть, будь ласка, чи бере Дніпро участь у марафоні? Так, у нас активну участь бере, я згадуваний мною, директор інституту ТКУМА Ігор Щупак, він буде або через скайп, був в Києві безпосередньо, це музей історії Другої світової війни організовує, київський, так. Також я буду онлайн брати участь в цьому марафоні, як представник Українського інституту національної пам'яті в Дніпрі. Також, чи є у Дніпрі родини або люди чи родичі українців, які рятували євреїв? Так. Це, не знаю, чи вони живі на даний момент, напевно, мають бути, якщо не виїхали, це родина Зубкових.
вулиця, яких є в Дніпрі, до речі, на честь родини Зубкових, названа була вулиця, вони рятували євреїв, і вже в незалежній Україні вони стали праведниками світу, а вулиця у 2019 році з'явилася. Також, ви маєте на увазі в Дніпрі, у нас по області багато, і в Кам'янському є, і в Нікополі є, і в Кривому Розі, і по деяким селам теж наших районів, десь у нас 14 вулиць загалом по області, і відповідно це на честь людей, які тоді жили, і їхні нащадки є, у нас в області живуть. Добре, дякую. Що ж, дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили про те, що в Україні вперше у цьому році відзначатимуть День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни 14 травня. У цю п'ятницю буде відзначатися цей пам'ятний день. Розповідав нам про нього історик, начальник відділу Українського інституту національної пам'яті, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!